Привіт усім! На часі прогноз погоди на 9 каналі. Я Тетяна Запаря і час новин від синоптиків. П'ятниця в нашій області буде трохи сніжно-дощовою, трохи вітряною, вночі морозною, а вдень хмарною. Мінус 2 вночі, зранку вже 2 із плюсом, вдень до плюс 8, а ввечері плюс 4. Такі температури обіцяні для Дніпра. Вітри з півночі матимуть пориви до 11 метрів на секунду. Опади обіцяють обминати наше місто. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі нічні термометри зафіксують мінус 2, а в полудневу пору тут обіцяно 7 градусів вище нуля. День буде переважно хмарним та вітряним, ранком туманно, отож будьте уважними на дорогах. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі буде мінус 1, а вдень до 9 теплих градусів. Тут трохи вітряно і теж без опадів, хіба ближче до ночі дрібний короткочасний дощ. Майже без опадів обійдеться і в Кам'янському, Новомосковську та Павлограді. Тут температури будуть такими – мінус 2 вночі та плюс 7, плюс 9 вдень. Вітри тут розженуться до 10 метрів на секунду і мінятимуть напрямок з північного на східний. Тиск атмосфери трохи стрибне вище норми, але вже надвечір повернеться до комфортних позначок. Я ж бажаю вам легкого та продуктивного дня, бережіть сонце в собі і до зустрічі завтра на 9-му. Па-па!